любов породжує хоробрі серця. Хоробрі серця довго терплять. Хоробрі серця милосердствують. Не заздрять, не величаються, не надимаються, не поводяться нечемно. Не шукають тільки свого, не рвуться до гніву, не думають лихого, не радіють з неправди, але тішаться правдою. Усе зносять, вірять у все, сподіваються всього, усе терплять. Хоробрі серця. Історії справжніх героїв. Національна прем'єра. Скоро на 1+1.